У колективі музичного блокпосту семеро дітей. Вони зупиняють машини, пригощають водіїв випічкою і співають їм українські пісні. Сьогодні зупинили місцевого жителя Василя Жабака. Дуже гарно, дітки, дякую вам. Гарно співайте, щасливо. Десятирічна жителька Смиківців Марта Гнатюк грає на гітарі. Каже, разом з друзями вирішили збирати гроші для ЗСУ на початку тижня. Все це почалося з маленького листочка, ми там написали на підтримку ЗСУ. Ми думали, що дадуть гроші тільки батьки, а все переросло, як можна сказати, все підвищилось в рівень, що ми вже навіть поміняли великі машини і нам давали більшу кількість грошей. Один із учасників, Макар Бурдаш, каже, облаштування блокпосту почали з встановлення прапора. Його підписали та передали з передової українські бійці, розповів хлопець. Його батько ремонтує машини для захисників. Я махав прапором, я спиняв машини, і ми їздили на роварах з моїм другом Сашою. І спиняли машини. І ми там чуть-чуть далі опитували одного опитували, чи він українець. Грають на блокпості з 11 до 18 години, розповідає Софія Жабак. Вона у цьому колективі грає на барабанах. Каже, у перший день зібрали більше 3000 гривень. Перші гривні в нас були 20 гривень. Ми були дуже раді і в нас навіть не то, що в захваті, в нас якесь було відчуття зосередженості, напевно. І ми від ранку до вечора все це робили. Зібрані гроші віддали батькам, які стежать за безпекою дітей біля дороги. Одна з них – Наталія Гороховська. Віддали гроші ми нашому священнику, пану Євгену, який безпосередньо передасть військовим або купить якесь те, що потрібно. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.